Вітаємо вас, маленькі й дорослі слухачі! Коли до затишних українських осель підкрадається вечір, настає час усім разом поринути в дивовижний світ казок. Нова аудіорубрика Полтавської обласної філармонії «Слухайте, будь ласка, вас зачарує казка» покликана сприяти взаємодії дітей і дорослих, розвивати кмітливість хлопчиків і дівчаток, виховувати в них важливі людські чесноти. Маємо надію, що разом ми приємно проведемо час і відпочинемо від повсякдення. Запрошуємо в літературну мандрівку разом з артистами Полтавської обласної філармонії. Любі діти, сьогодні на нас чекає неповторна подорож до Англії. Мудрість віків увібрали в себе казки цієї країни. Вони захоплюючі й дивні, сумні та цікаві, загадкові та веселі. Якою ж буде наступна історія? Я ще й сам не знаю. Знаю тільки, що вона має назву «Троє розумників». Жив собі фермер з дружиною, і була у них донька. А до неї сватався один молодик. Щовечора він приходив до них у гості і залишався вечеряти. Одного такого вечора послали дочку у льох по пиву. Спустилася вона вниз та й стала цідити пиво у кухоль, а сама ненароком поглянула вгору. І що ж бачить? Стирчить у балці сокира. Мабуть, вігнали її туди давно-предавно та й забули. А раніше не помічали. І почала вона роздумувати. Не до добра тут сокира. Стирчить. Ось одружимось ми. І буде у нас син. І виросте він, і спуститься в погріб по пиво. А сокира раптом звалиться йому на голову і вб'є. Ото горе буде! Поставила дівчина на підлогу свічку і кухоль. А сама сіла на лавку та й плаче. А на горі думають, що ж сталося? Чому вона так довго не вертається? Спустилася у погріб мати і бачить, сидить дочка на лавці і плаче, а пиво вже по підлозі тече. «Чого ти?» – питає мати. «Ой, матінко», – каже дочка, – «тільки поглянь на цю сокиру. Ось одружимось ми, і буде у нас син, і виросте він великий, і спуститься в погріб, а сокира раптом звалиться йому на голову і вб'є. От горенько буде! О, Господи, яке ж горе!» Сіла мати поруч з нею і також заридала. Згодом і батько стривожився. Чого це, думає, вони не повертаються? І сам пішов у льох. Спустився він і бачить. Сидять обидві і плачуть, а пиво вже всю підлогу залило. «Що сталося?» – запитує він. «Ти тільки поглянь на балку, на цю страшну сокиру», – каже мати. «А якщо наша дочка вийде заміж, і буде у неї син, і виросте він великий, і спуститься в льох по пиво, а сокира раптом звалиться йому на голову і вб'є, ото горе буде!» «Ой, горе, горенько», – каже батько. Також сідає поруч з ними і в сльози. Нарешті нареченому набридло самому сидіти на кухні, і він також спустився в льох подивитися, що сталося. Бачить, сидять усі втрьох і плачуть, заливаються. А пиво тече, розтікається. Кинувся він до крана, закрутив його, а потім питає. «Що сталося? Чого це ви тут сидите і плачете, а пиво по всій підлозі розтеклося?» «Ой-ой-ой-ой-ой», каже батько, «тільки поглянь на цю сокиру. А що, як ви з нашою дочкою поберетесь, і буде у вас син, і виросте він великий, і спуститься в льох по пиво, а сокира раптом звалиться йому на голову і вб'є!» Тут усі втрьох розплакалися ще дужче, а молодик розсміявся, висміхнув із балки сокиру та й каже: «Немало я поїздив по світу, але таких розумних голів, як ви, ніколи не бачив. Тепер я знову поїду подорожувати, і якщо зустріну трьох таких і ще дурніших за вас, повернусь і візьму вашу дочку заміж». Він побажав їм усього найкращого і вирушив у подорож. А ті троє заплакали ридма, адже дочка нареченого втратила. Довго той молодик бродив, поки не прийшов нарешті до одного будинку. І бачить,
Покрівля будинку уся поросла травою. Жінка до даху приставила драбину і тягне по ній корову. Бідна худобина опирається, а хазяйка її все тягне та батогом хрестить. «Що ви робите?» – запитав джентльмен. «Погляньте!» – вигукнула хазяйка. «Ви тільки погляньте, яка соковита трава на дахові! Чого б корові не попастися там? Упасти вона не впаде, адже я їй зав'яжу налигача навколо шиї, а кінець собі на руку намотаю та й поратимусь біля печі тим часом. А ви б траву скосили і скинули її корові вниз», – запропонував джентльмен. Але хазяйка гадала, що легше корову загнати нагору, ніж траву скинути донизу. Джентльмену набридло дивитися на ці дурниці, і він пішов далі своєю дорогою. Так він ішов і йшов, допоки не прийшов до придорожнього готелю, де вирішив переночувати. У готелі виявилося багато людей, і йому дали кімнату із сусідом. Зранку, коли почали одягатися, джентльмен дуже здивувався. Його сусід підійшов до комоду, повісив на ручки свої штани, розбігся і стриб, та не попав ногами. Знову розбігся, знову не попав, і все спочатку. Дивиться джентльмен на нього і думає, що це він затіяв. Нарешті той зупинився і витер спітніле обличчя. «Хух», – сказав він, – «ну що це за одяг? Штани? І хто їх вигадав? Щоранку не менше години б'юся, щоб одягнути, навіть у жар кидає. А як ви управляєтеся зі своїми?» Джентльмен розсміявся, а потім показав бідолашному, як треба вдягати штани. Той довго дякував йому і казав, що сам би ніколи не додумався. Так, це й також був розумна голова. А джентльмен рушив далі. Прийшов він у село, а в селі був ставок, і біля нього зібрався натовп. Усі воду скирдили, хто граблями, хто мітлами, а хто вилами. Джентльмен питає, чи не сталося якесь лихо? «Так, страшне нещастя!» – відповідають йому. «Місяць упав у ставок, ловимо його, ловимо, і ніяк не виловимо!» Джентльмен розсміявся і порадив їм шукати місяць не в ставку, а на небі. Та вони навіть слухати його не схотіли. Ось він і дізнався, що на світі дурнів немало, а є ще й не такі, як його наречена та її батьки. І якщо вони після цього не зажили щасливо, то хто-хто, а ми з вами в тому не винні. Ось така історія, дітки. Багато дивини можна побачити на нашому світі. Проте людям завжди потрібно відповідати добром та взаємодопомогою. Пам'ятайте про це. А на цьому наша подорож закінчується. Чекайте на наступну казочку. Текст читав Денис Зотов. Полтавська обласна філармонія. 2020 рік.